Я вибачаюсь, Юсковець Іван, вас по батькові. Ігор Миколаївич. Ігор Миколаївич, от на ваших, ви начальник ГАІ, на ваших очах фабрикує протокол інспектор Скваршевський. І ви ніяких дій не приймаєте. Неправомірні дії по статті по 121 технічний огляд повинен на цей автомобіль. Так точно. На всі вантажні автомобілі. На всі. До 3,5 тонн вантажопідйомності раз в два роки. 8,5 вантажопідйомності кожен рік. Ага, зрозуміло. Незалежно від форми власності. А ви чули, от ви сидите, цьому чоловіку хоч один закон інспектор зачитав, 268, 63, нічого даже приміняє. Нічого не стосується, пан Домбар. Що ти дергаєш, ти, придурок? Що ти дергаєшся? А це що таке? Що ти дергаєшся, придурок? Що кінці вже у тебе пішли? Що? Підійдіть, будь ласка. Що придійдіть? Що? Що йди? Значок приміняє? Нічого не стосується. Що ти дергаєш, ти, придурок? Що ти дергаєшся? А це що таке? Що ти дергаєшся, придурок? Що кінці вже у тебе пішли? Що? Підійдіть, будь ласка. Що придійдіть? Що? Що йди? Посвідчення, інспектор. Підійдіть, інспектор, посвідчення, інспектор. Посвідчення. Товариш начальник, інспектор, мене ви бачили, як мене інспектор пхав і ударяв. Камера пише друга. Право вас. Прийміть міри. Міри прийміть, посвідчення, хай покаже своє посвідчення. Зараз покаже. Посвідчення, інспектор. Не мішайте працювати. Зараз... Я не мішаю, ви бачили, наяву. Бачили. Я зараз за вами їду, в 10 годин пишу заяву на цього інспектора. Ти бач, садіст який. Вибачте передо мною. Перед ким? Я перед козлами не вибачаюся. Ти пригав на мене, камера записала друга. Ходіть, покажу, що пише дві камери. Як ви себе ведете? Я як веду? А як він виходить з машини і пригає на мене? Ти бачиш, блядь, я зараз в 10 годин буду і запишу. Він ж вас не обзиває. Хто тобі заважає? Я тебе дергав, що ти б'єшся. Пан Заблоцький. Добре, зараз ждіть і дивіться. Прямо зараз Семенюку дзвоню. І зараз за вашу теж поведінку, що ви тут. Що я? Що я вам? Що ви? Ви ніяких мір не приймаєте на ваші, хоча він пригав. За те, що ви інспектора називаєте козлом, до нього ще мір? Я до того ні слова йому не сказав. А коли він пригав, а хто пригає? Козел тільки пригає. Козли тільки пригають. 3 метри від мене, будь ласка. А де таке написано за 3 метри? Ти фабрикатор ти. Фабрикатор ти. Ти бачиш, воно пригає, що кінці у вас вже прийшли. Не кричі, ну, що не кричить? Так ви приймайте міри, ви міліціонер, ні? А як я можу прийти в міри? Як ви, що ви не бачили? Ви не бачили, як пригнув, я його ні слова не сказав. Почекайте, до кого мені міри? Мені не треба, я зараз прямо Семенюку дзвоню. Що тут забере? Що ти побілів? Що ти побілів? В кого? Я в козлів, що пригають, я не вибачення не прошу. Ти пригало, козьол ти. Ти подивися, чи він тобі все віддав, бо він до тебе. Ти бачиш, і документи навіть не віддає. Ніколи не давай. Ніколи, це преступник. Як... При мені. Ну, що при той? При мені тут вони йде машина на обгон, нарушитель встановлює дві машини. Нічого буде. Що, от служили, гади? На сплошної. Добре. Хорошо. Пожалуйста, а ти Костопольський чи який? Сарницький. Сарницький, обжалуй, ти 100% обжалуєш, почитай закон.